На голодному пайку у Світловодську на Кіровоградщині вже тиждень не харчують дітей у школах та дитсадках. Все через зміну керівництва місцевого управління освіти. Внаслідок продуктової кризи у місті навіть намагалися запровадити дистанційне навчання. Усі подробиці розкаже Станіслав Кухарчук. Вже майже тиждень, як портфелі світловодських школярів поповнились повноцінними ланчбоксами. Від минулої середи гаряче харчування в навчальних закладах відсутнє. Тепер щоранку Наталя сину третьокласнику змушена вигадувати смачний обід. Давала сосиску, він любить мене в лаваші, і там два кекси і чай. Оце так, а як по-другому треба в школу ходити. Ситуація патова, каже директор школи. Через проблему з харчуванням учнів мали перевести на дистанційне навчання, та батьки обурились. І зараз школи працюють у звичному режимі, хоч і без обідів. Дистанційне навчання, це, будемо говорити, нема засвоєння того рівня знань, які б хотіли і батьки, і ми, вчителі. Така ситуація не тільки в місті, а й в навколишніх селах, які після місцевих виборів увійшли до Світловодської ОТГ. Приміщення їдалені, кухню у школах орендував приватний підприємець. Там і готували обіди для учнів. Але в середу кухарі без жодних пояснень не вийшли на роботу. І це при тому, що наприкінці січня міське управління освіти підписало додаткову угоду з підприємцем щодо харчування дітей. Сума договору – понад 300 тисяч гривень. Садова 22. Саме за цією юридичною адресою зареєстрований ФОП, який вже багато років є переможцем тендерів на постачання продуктів харчування у світловодські дитячі садочки та школи. Щоправда, дізнатися, чому він раптово припинив роботу, нам не вдалось. На телефонні дзвінки підприємець не відповідає, та й двері, схоже, відчиняти не хоче. На контакт підприємець не виходить навіть із замовником Світловодським управлінням освіти. Його новопризначена керівниця в розпачі, адже проблема глибша. На роботу не вийшли ще й деякі працівники самого управління. Тут у нас головний бухгалтер. Тут у нас заступник головного бухгалтера і безпосередньо. На господарстві в управлінні зараз лише керівниця та її заступниця. Пані Ольга пояснює, вона офіційно призначена на посаду, але підлеглі її не визнають. Через такий саботаж в ОТГ зависло не тільки харчування, а й зарплати вчителям, програма «Шкільний автобус» та навіть комунальні платежі. Просто не виходять на роботу. От і все. А зупинилось все. Я не мала доступу навіть до установчої документації. Все. Спиняється все. Відділ освіти просто, вибачте на слові, лежить. У виконкомі теж хапаються за голову. Гроші на фінансування всіх програм є, але використати їх не дозволяє заблоковане управління освіти. І з початку року всі без виключення управління були закладені бюджетними запитами в кожному напрямку. Тобто, якщо це освіта, значить в освіті повністю закладені в бюджеті всі видатки. Це саботаж. Але це в законі написано наступним. Це не виконає своїх посадових обов'язків. У виконкомі на прогульники вже склали акти. Та аби розблокувати роботу управління, керівництво ОТГ змушено було звернутися до поліції, СБУ та прокуратури. Якщо ситуація не виправиться, під загрозою в ОТГ виплата лютневої зарплати всім працівникам освіти. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.